Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі м'ясо Рембо. Добрий із факельним запуском двигуна БМП. Це у нас прогрітий, але про все буде розлого. Це було вам коротенько, а тепер більш розлого. Те, до чого я йшов, рахуємо 3 роки, 3 роки досвіду. Тут якісь потьоки, треба буде потім дослідити. І що вилилося в те, що ви зараз бачите. Так, дивіться, дивіться, з чого почати. Власне, знайомство моє з викладачами кафедри бронетанкової техніки одного з українських вишів, де готують гідних. Оце що це? Десь якась система повітря, теж треба буде дослідити. От, але про що мова? Моє знайомство з одним із викладачів кафедри бронетанкової техніки в одному з українських вишів, де готують гідних українських офіцерів, так, а не різних там, не знати кого, засик, які прокапуються після того, як відсвяткування чергової зірочки на погонах, хтось їм купу навалює в штані. Так, от, знайомство з одним з викладачів того вишу почалося з того, що цей добрий українофіл, з яким я маю радість і честь по сьогоднішній день плідно взаємодіяти, зателефонував і каже: так і так, а як на практиці ви використовуєте систему безфакельного запуску двигуна БМП холодного? Так, двигуна, це там свічки розжарювання, модифікація 1С двигуна і всяке таке. Каже, тому що от ми тут в академічній програмі її проходимо, але наскільки варто приділяти їй увагу, бо час у нас на підготовку кадрів суворо обмежений. І я кажу, ну на той стан, це 2 роки я робив роботу, так, пов'язану безпосередньо з експлуатацією, технічним обслуговуванням і ремонтом бронетехніки. На сьогоднішній день це вже майже повні 3 роки. То ця система, я жодної машини не бачив з цією робочою системою. І одна з перших речей, яку роблять люди, яких я знаю особисто, ремонтники, які отримують машини з такою системою комплектною, це вони її викидають, демонтують, призводять до неробочого стану, вирізають, відкільцьовують. Тому що є така історія, я особисто до неї ставлюся. Та що ж ти будеш робити? Цікаво. Який десь клапанець повітря у нас протравлю, я вже і балончик закрив. Добре, розберемось. От. Вирізають, відкільцовують, і тому що є така історія,
яка, повторюся, на мою думку, це просто міська легенда, що десь колись у когось здетонувала суміш у впускному колекторі, розірвало впускний колектор внаслідок використання тієї суміші, і відтоді, в принципі, всі, кого я знаю, мають патологічний острах цієї системи, нею не користуються. Я проти того, але на те я вплинути не можу. Разом з тим, однією з... Ну, і про це я сказав пану, так, викладачу. Він це взяв до уваги і на озброєння в своїй роботі. Плідній та ефективній. Разом з тим, в грудні 23-го я мав щастя перевестися в механізований батальйон, так, по-простому, так, по-просто народному, так би мовити, в піхоту. Чому? Тому що півтора роки захисту України в ремонтно-відновлювальному батальйоні, в рембаті так званому, не давали мені повноти відчуттів і вражень і розуміння того, як експлуатується бронетехніка саме там, де вона експлуатується. Тому що на ремонтних базах і наживо пліч-о-пліч з механіками-водіями, які працюють на бойових задачах, ми бачимо різні ситуації. Я це мав дослідити, я щасливий, що мені це вдається. Таким чином, на сьогоднішній день, жовтень 24-го року, у мене нуль бойових виїздів на саме БМП. Чому? Тому що я не механік-водій конкретно БМП, я евакуаторник і ремонтник. Але я маю щастя взаємодіяти з механіками-водіями, які героїчно захищають Україну, викорінюють московитів, загарбників і окупантів з України, зокрема в батальйоні К2 і в інших підрозділах ЗСУ, НГУ та інших бойових українських підрозділах. І я вам скажу, любі добродії, ті, хто так чи інакше, можливо, починає свій шлях взаємодії з бронетехнікою або набуває фаху механіка-водія, більш-менш новачок в цій системі. Одна з тих важливих речей, які я побачив і зрозумів, це стосується прогрівання двигуна БМП перед запуском, який, якщо коротко, в бойових реаліях він не здійснюється. Вам в академіях, там, у вишах, де завгодно, хто завгодно, що завгодно може розповідати про підігрівач, про тримання системи в робочому стані, про підігрівання машини, про інструкції, які писалися в 60-70-х роках минулого століття, ба навіть тисячоліття для цих машин. Але я вам передаю досвід з перших рук, з других, так, бо від моїх побратимів. Я вам даю 99,999% гарантії, що коли ви будете сидіти в БМП, зариті там понад передком. Прикольні ефекти, правда? Таке враження, що кран плаву протравлює. От. То коли ви там будете сидіти зариті, так, по вуха в землю, то і над вами буде рій всіх розвідок світу, московицьких насамперед, то останнє в житті, що вам захочеться, це грітися підігрівачем. Ви не будете ним грітися, тому що щойно ви десь пустите якусь подобу хмари диму з підігрівача, одразу по вас відпрацює нормальна жменя всіх тих, хто ви би не хотіли, щоб у вас відпрацювали. Так, тому ви будете сидіти, буде мінус 20, ви будете людяніти в цьому залізі, в цій шкарабанці, але ви не запустите підігрівач. Так, як це не роблять 99,99% реальних людей, механіків-водіїв на бойових задачах. А що вони роблять? Вони в великій кількості машин, цей дизель не любить холодних запусків. Він тяжко пускається, він дуже не любить холодних запусків. Що робить абсолютна більшість механіків-водіїв в таких умовах? Вони знімають, вирізають, так чи інакше, знімають оцей гумовий рукав і туди або пшакають там ВДшечку, там швидкий старт, або факел полум'я туди дають і запускаються. Але це велике зло. Більш просунуті, більш досвідчені, вони бризкають швидкий старт або ВДшечку от сюди в дренажний отвір впускного колектора, який, нагадую, завжди має бути відкритим. На впускних колекторах і на збірниках очищеного повітря. Але це також напівміра. Чому? Тому що факел полум'я в
все ж таки дає значно більші шанси на успіх запуску, аніж там швидкий старт. Відповідно, ті, хто розукомплектовують цю систему, вони позбавляють двигун адекватного дихання повітрям належного ступеня очищення і температури, позбавляють генератор і стартор обдуву повітрям належної температури і очищення, і також, ну, в принципі, для це порушують весь контур очищення повітря і температурного режиму в моторно-трансмісійному відділенні. І, зокрема, стосовно компресора. Там теж ця система містить в собі обдув компресора, який теж починає працювати не в належному чині. Коротше, люди, бійці українські, які сидять там зариті по вуха в глину і чекають на старт марш на бойових, вони а. не гріються підігрівачем, б. часто густо знімають оцей рукав, розукомплектовують систему, чим шкодять машині. Це велике зло, я того абсолютний ворог. Сюди в дренажну дірочку факел полум'я ти не запхаєш. І ще є важлива річ. Багато хто з вас працює досі на шасі БМП-1, де не підкинутий стартер до запуску. І чого там? Електричного, а на пуск повітря, наскільки я знаю, то взагалі він на жодній БМП не підкинутий МЗН. Що це означає? Це означає, що ви маєте одномоментно пускати сюди або полум'я, або суміш. В системі, коли ви розкомплектували вже систему очищення повітря, вилюбили машину фактично в рота, так? І ви, у вас рука одна зайнята, а другу, іншою, ви можете натискати тільки МЗН, або тільки там пуск повітря, або стартер. І якщо на БМП-2 це якось там намагається нівелюватися тим, що МЗН у вас підкинутий до стартера, але це теж напівміра. Чому? Тому що МЗН не створює тиск в системі одномоментно. Тобто стартер починає крутити, а МЗН починає тільки створювати тиск, який він має там догнати, полити на той ГРМ і то все. Тобто це напівміра. Натомість, ви бачили на початку цього відео, от авторська система Сашка Доброго, отвір, планочка, 5-мм бензомаслостійка гума, яка витримує до 130 градусів температури, 5 мм тиску. Все просверлили, опрацювали, закинули туди, повторю процедуру, підігрівач, ну, точніше, пальник газовий, так? Тобто ви сидите в ямі на бойових, мінус 20. У вас машина без підігріва не запуститься, скоріше за все. Що ви робите? Ви закинули. Воно що робить? Воно а. гріється, б. у вас дві руки для запуску двигуна, ви грієте повітря, і в. Поставлена під таким кутом, щоб полум'я йшло туди, а не у гумовий рукав, який тут має бути комплектний. Я укомплектую тут гумовий рукав невдовзі. Все. Ми поставили, ми закинули, у нас дві руки, ми пускаємо машину. Скільки тут? Пару літрів на впуску, ми прогріли, запускаємо. От. Плюс, дивіться, у мене пальничечок, тут мале сопло, малий діаметр. А тут просверлено під великий, під туристичний. От, і там буде більший факел. Я не знаю, чи більше суміші буде згорати, чесно кажучи. Але отвір я зробив більший. Все, у вас вільні руки. Ви одночасно нагріваєте повітря на впуску, прогріваєте ті там декілька літрів, ну скільки там секунд? Ну, 20 секунд можете потримати, так? У вас не горить гумовий рукав, ви не міняєте тут штатної комплектації. У вас все тут працює, генератор, двигун, компресор, стартер. У вас все дихає належним повітрям. І ви запускаєте двигун із МЗН в той спосіб, який вам ближчий і більш важливий. От, що вам ще сказати? Ну, я особисто, я ж кажу, це вимагає мінімум навичок знань. Що важливо? Важливо тут, що якщо в ідеалі, ви можете це зробити там на ремонтній базі, щоб вам зняли впускний колектор, вичистили, щоб жодного там натяку на крихточку не потрапило там часом під впускні клапани, так, звісно, в циліндри. Ось. Але навіть тут, от я не знімав впускний колектор, от на цій машині,
Я просто магнітом, ганчірками і видувом повітря тут закрив ганчіркою і все там вичистив, видув. Ну, за 3 роки я реально знаю, скільки і чого витримують ці дизелі. Якщо там якась там мікрокрихта залишилася, то це явно не критично для цього двигуна. На щастя, у нього просто шалений, невибагливість шалена. От відповідно що? Відповідно цю машину ми доукомплектуємо належним чином, зберемо і все. Ось вам конкретно приклад, всім, кому це може бути цікаво, актуально, того, що в наших реаліях працює. А наші реалії це які? Правильно, наші реалії, на жаль, це те, що на повні 3 роки повномасштабного вторгнення московитів в Україну. Всім відомий навчальний центр України, який готує механіки водіїв БМП, об'єктивно виконує свої задач і роботи, випускає механіки водіїв БМП такого ступеня підготовки, що я особисто думаю, що там персонал, який навчає, що він, якщо не стоїть на ставці у московитів, то він отримує ну, якісь премії, доплати від московитів. Тому що неможливо, абсолютно неможливо за мінімального рівня адекватності так фантастично, ганебно, жахливо готувати механіків водіїв БМП, так як це робиться на сьогоднішній день в Україні. 24-й рік, приходять люди з навчального центру, всім відомого в Україні, просто це об'єктивно люди з вулиці. Це жах. І тим із них, хто хоче об'єктивно попіклуватися про своє життя, здоров'я і успіх своїх бойових операцій, оце рішення може дуже легко, має величезні шанси тому сприяти в одну з перших черг. Тобто, звісно, вам там будуть розповідати про внесення змін в конструкцію того, там трибунал, це злочин, ля-ля-ля. Ну, панове, добре, що розкомплектовувати машини в цій частині, це не злочин. Добре, що те, що роблять з нами багато хто на сьогоднішній день, це не злочин. Хай це буде найбільшим злочином в нашому житті. Ха-ха-ха. Яка сумна і трагічна іронія, так? А точніше сарказм. Відповідно, коли ми тут укомплектуємо нормальну систему, тут під розрідженням ця латка буде присмоктуватися до цього отвору, там 25-го, і він буде щільненько у нас лежати. Все, будемо моніторити стан гуми під час роботи, так, перші там десятки мотогодин, особливо ретельно. Ну і все, от такий доробок, от такий здобуток. І це, повторюся, з того, що абсолютно можна зробити в полі. Я от це зробив просто в укритті на другій лінії, так, де там деякі машини стоять в резерві і проходять дрібний ремонт. От, будь ласка, все, користуйтеся, кайфуйте, перемагайте. Пам'ятайте, що, по-перше, ви нікому не потрібні будете, коли будете в цих тракторцях на нулі. І останнє, що там вас буде цікавити, коли буде на голову падати, а ви не зможете запуститися. Останнє, що вас буде цікавити, це думки інструкторів, інженерів, командирів, відповідальність, якою вам будуть погрожувати, штрафні санкції за внесення змін в конструкцію машини, ля-ля-ля. Оце останнє, що вас буде цікавити. Вам буде потрібно одне. Коли вам гавкнуть по конях, вам треба буде завести машину і дати педаль в землю. І ця штука вам це дозволить зробити. Чому? Тому що підігрівач об'єктивно створювався для умов, коли про дрони писали тільки в фантастиці. А на сьогоднішній день над вами висить постійно рій, і ви підігрівач на бойових не запустите. Просто не запустите, тому що якщо ви запустите його, і ви це чудово зрозумієте, коли там опинитеся, то це буде з величезною долею вірогідності останній запуск підігрівача в вашому, я вам зичу, довгому і щасливому українському житті. Разом боремо і поборемо.